І знову той самий кабінет, ті ж самі голови адміністрації і та ж сама відсутність губернатора. Та той же самий проєкт формування громад представлений людям. Одеську область захлеснула хвиля дежавю. Проте людей, що приїхали відстоювати своє бачення майбутнього, стає дедалі більше. А суперечливий Лиманський район Одещини наразі вже втрачає терпіння. Попри чисельні акції та звернення до бажання людей об'єднуватися у тому форматі, в якому їм буде краще, очільникам обласної державної адміністрації знову не має ніякого діла. Не дивлячись на побажання жителів Фонтанки та Дофінівки, які бачили тільки один варіант, у форматі двох чиновники вирішили об'єднати одразу 4 села. В итоге мы получили цифру из запрошенных 3652 жителя, 2008 поддерживают формат двух. О чем нужно говорить? Закон говорит о том, что главный принцип – это принцип добровольности. Он соблюден нами от начала и до конца. При таком широком формате мы просто не сможем поддерживать в нормальном состоянии инфраструктуру, не сможем выполнять социальные программы, не сможем содержать все школы, детские сады, которые есть на сегодняшний день. То есть нам придется ужимать социальную инфраструктуру, сокращать социальные обязательства. И в целом, мне кажется, мы ухудшим управляемость. Попередній план з утворення ОТГ, сформований облдержадміністрацією, який було відправлено до Мінрегіонбуду, не підійшов ані столичним чиновникам, ані представникам громад, які також їздили до Києва та намагалися там донести своє слово. З включенням Крижанівки та навіть Олександрівки до Фонтанської ОТГ, які не мають жодних спільних проблем та питань з попередніми трьома. Та найголовніше, формат двох вже був підписаний губернатором. Это распоряжение губернатора про затвердження позитивного висновку создания ОТГ в формате Фонтанка Дофінівка с возможным последующим, согласно 2015 года перспективному плану, присоединению Крижанки. А что мы обсуждаем? Депутати обласної ради від опозиційної платформи «За життя» від найпершого обговорення проєкту формування ОТГ відстоюють права громад на добровільне об'єднання. Позиція облдержадміністрації при цьому відверте ігнорування голосу людей викликає подив. Если есть решение Фонтанской сельского совета по объединению вместе с Новой Дофиновкой, насколько я помню, и мы голосовали на этой сессии, то нужно от этого, мне кажется, оттолкнуться. Не надо ссориться друг с другом, нас все равно порежут по-своему, чтобы вы это прекрасно понимали. Давайте начнем с того правового поля, которое сейчас есть. Спасибо. Але під час чергового засідання з'ясувалося, що і це ще не межа. Від київських чиновників спливає черговий варіант формату п'яти з додаванням ще й Чорноморського. Вказаний населений пункт також планують приєднати до Фонтанського ОТГ. І також не запитавши у представників громад. До речі, не виключено так званий формат шести, в якому до вказаних сіл можуть приєднатися також і нові біляри. Проте мешканці біляр не хочуть об'єднуватися з Южним, на чому наполягають київські чиновники. Це найрозумніший варіант, але вертаючись назад на одну мить, оскільки я згадав Нові Біляри і Южне, Сичавка і Южне – це єдина громада. Сама ж Сичавка також проти такого об'єднання, бо за багаторічну історію взаємовідносин з Южницькою міською радою не відчула до себе ніякої зацікавленості у вирішенні проблем села. З 2015 року громади більшості Лиманського району на принципах добровільності вже зробили свій вибір. Отже, незрозумілим та малоефективним виявилося чергове засідання Одеської облдержадміністрації, яка вкотре зібрала людей, щоб оголосити виключно своє бажання проєкту. Схоже, такий стиль праці обласної адміністрації вже мало кого дивує. І, скоріш за все, ви так само подасте перспективний план, та як бачите ви. Це не консультації, це гра в одні ворота. Тому я прошу вас, просто, щоб все було хоча б менш-більш логічно, давайте дотримуємося тих громадських слухань, тих рішень сесії, які є в рамках добровільності. На жаль, подальшу долю з реформування на Одещині знову будуть вирішувати столичні функціонери. І, скоріше за все, вже в цьому місяці. Який оновлений в лапках план формування ОТГ відправлять очільники ОДА на цей раз – питання риторичне.